У столичній психіатричній лікарні хворі з'їздять із глузду, їх морять голодом. На харчування одного пацієнта в день йде менше як 3 гривні. І це тоді, як лише буханець хлібу коштує уже 8. На жаль, такий шпиталь не один. От чим, як ти думаєш, годують маленьких пацієнтів у дитячій лікарні? І що їдять, зрештою, хворі за кордоном? Розвідала наша шокована Настя Кошман. Ми повторюємо для вас цей матеріал. Вкусна кашка, на. На трошечки дві. Ось такі концерти в лікарні малеча дає тричі на день, бо їсти тут інколи просто неможливо. Навіть якщо буду сильно голодна, я не буду кушати такої їду. Чесно. Я навіть ворогам своїм не пожелаю такого кушати. Тому що це дуже невкусно. Воно взагалі невкусно. Не то, що там взагалі, ну це взагалі невкусно. Маленького Семена щойно виписали. І вже сьогодні він їстиме смачну домашню їжу. А ще вчора... Давай ложечку. Ну, чуть-чуть. Ну, давай. Не хочеш. Чуть-чуть так. Одну за маму, одненький супчик, один. Ні, не хоче. Ну, дітей завжди складно нагодувати, але і матусі лютують. Ну, тут неможливо годувати дитину, просто нічим. Угу. Я говорю, пускай самі попробують цю їжу, яку вони дають. Навіть це можна навіть не назвати дієтичною їжею, це не дієтична, це вода просто. Ну, тобто, там ні вітамінів, ні... Тобто, цією кашею насититись нею неможливо. Могли б її урізноманітнити, хоча б чередувати що-небудь. Вони кожен день одне й те саме, кожен день. Аби пересвідчитися, мушу усе скуштувати сама. Беру тарілку, іду на роздачу. Тут навіть є з чого вибрати. На воді, так? Да? Так. Да. А це що не на воді? Ні, то на воді. Це не міняється. Шукаю меню на тиждень. Знайшла. Увага! Гіркулесова каша на воді, гіркулесова каша на воді, гіркулесова каша на воді, гіркулесова каша, ще хліб батон, суп гороховий, суп гіркулесовий, ще хліб батон. М'яко кажучи, не густо. А чого так? Що, ні за картошки, наприклад? Ні, немає. В раціоні є. Була картошка, наші санітарки, машина з больниці і просить наших санітарів, хто живе в деревні, на фонд больниці з погрібов доставати картошку. Нету денег, не хорошо вопрос, нет денег, война. Война. А до войны, то есть в 13-м году кормили хорошо. Нет, ну а в 13-м почему? Давали куры, во-первых, давали молочку, бананы, у нас были яблоки, у нас были печеные яблоки. Да. Да, это было, ну, девочки, я не знаю. Печенье обязательно нам давали, и на следующий день вафли. Печені яблука – це добре, але скуштую те, що дають. Спочатку – не дієтична каша. Тягнеться так. Ну, таке воно. Розварене. Дієтична писанка, ням-ням-ням. Солена? Вибачте, будь ласка. Можна я залишитися без коментарів? Ну, реально не можна поїсти. Ну, у мене рефлекси починаються недобрі. У мене одне запитання, хто це готує і чи сам би це їв? У мене нам сварили і привезли. Везу, от Бутенбург, рядом з Дані. Там от через підвал, ми от це все їдемо, підвалом забираємо, під підвалом відмічаємося. Вони сварили, нам дали, от вони вирішили, що по кусочку хліба на таке ще. Значить, там дали по кусочку, ні? По кусочку. Ні, то там взагалі не дали. Тому що мало денег на
еду выделяют или как? Ну, три гривни получается на человека. Три гривни на человека. Я хотіла б запитати особисто чиновників, як так виходить. Але є одне але. Чиновники уникають зустрічі, але прислали мені офіційного листа, де сказано, що на кожну людину виділяють не 3 гривні, а 4 гривні 10 копійок. Тобто щодня на кожну людині кудись зникає гривня 10. А ось іще один нюанс. Норми харчування затверджені ще у 2013 році. Вибачте, звичайно, але тоді ціни були зовсім інакшими. У чиновників руки не доходять переглянути постанову, але ж ми не можемо попросити наших дітей похворіти пізніше. А тим часом у лікарні. Овсяночку любиш? Ні. Ні? А суп? Ні. Ні? Сиш? Ні. Папа привозить Вікусі печеньку? Да, привозить. І супчики привозить, да? Кожна мама тут має свої запаси їжі. По-іншому – ніяк. Але біда в тому, що їжа швидко псується. Тепло в холодильнику, да? Не холодно, де біля нього стояти взагалі. Взагалі немає холоду. Люди добрі, так якщо ви не годуєте людей нормально, то хоча б холодильники працюють чи поставте. Я в шоці. Уявляю, якщо у столичних лікарнях така їжа, то що на околицях? Перед тим, як їхати в лікарню у Броварах, навмисне купила ходок. Виміняю його на лікарняну їжу, а її поїм. Щоб ви собі розуміли, годину я топталася біля лікарні і вмовляла людей помінятися, а вони не хочуть. Зрештою, я зрозуміла чому. Нормально тут готуватися? Ну, як нормально. Похудати не можна. Вам як чоловіку вистачає? Сюди нам дають каша, обов'язково з яким-то м'ясним маком. Тобто м'ясо дають? Дають м'ясо. Обіди, перше, друге, третє, компот, суп, борщ. Серйозно? Так, салатики і різні продукти. А на вечерю? На вечерю, смотря коли як буває картошка. Оце так поворот. Хто би міг подумати, в лікарні за межами столиці годують, як на курорті. Піду випитаю, що буде сьогодні на вечерю. Скажіть, будь ласка, що у нас буде на вечерю, питаються там? На вечерю молочка, по-моєму, мамна каша. Літр молока сьогодні коштує 15 гривень. В кризові часи це практично розкіш. А в столиці дітям вівсянку годують на воді. А ми ж так хочемо в Європу. До речі, цікаво, як годують у сусідній Польщі. Я попросила це з'ясувати мою колегу Катю Сенченко. Вчора, наприклад, був... Ой, вчора був вкусний овощний суп, котлетки і красна капуста, і картошечка. Тут їда прям от як домашня. Та це не мов ресторан. Працівники кухні разом з дієтологом комбінують страви залежно від дієти пацієнтів. Якщо ж людина на особливому харчуванні, та ні вопрос, приготують окреме меню. Причому безкоштовно. Головне не перевищити ліміт приблизно у 4 євро. А ціни на їжу в Польщі, між іншим, не набагато вищі за українські. Дуже смачно. Приготована з білощу. Каждый год мы проводим тендер поставщиков. К ним у нас очень высокие требования. Мы тщательно проверяем качество продуктов, цену. Обязательно обращаем внимание на то, как еда упакована. И не испортится ли она по дороге к нам. Усю їжу готують прямо у лікарні на нульовому поверсі. І там стерильно, не наче в операційній. Я вижу, що у вас тут дуже чисто. Така велика кухня, ну як чисто? Може, ці апарати нові? Нет, просто это сразу после уборки, после завтрака. Тут еще утром был кофе, а теперь мы готовим здесь суп. Это и правда отличный пример для Украины, как должна выглядеть кухня. Тем более в больнице. А может, я могу чем-то помочь? Что-то нарезать? Как бы мне не было жаль, но не могу вас к процессу допустить. У вас нет специальной санэпидемкнижки. Без нее никак. У лікарняний раціон обов'язково входять овочі, фрукти та м'ясо. Крім того, пацієнти можуть самі собі вибирати перші та другі страви. Трудно
поверить, но это специальное место для дезинфекции тачек, на которых, собственно, доставляют обед, завтрак и ужин пациентов. Тут есть специальные средства для мытья этого всего дела, и они настолько потом чистые, что их просто можно, я не знаю, пациентов хоть облизывать. Вот, собственно, уже дезинфицированные тачки, и завтрак они уже доставили, собственно, они ждут обеда. Непогано, погодьтеся, а ось так годують хворих у Британії. Зацініть супчик мінестрони, пиріг з яловичиною, тушковані овочі і банан. А це нью-йоркська дієта. Котлети з лосося, рис з шафрановим соусом, спаржа, тиква і банановий пиріг. Звичайно, у людей там страховки, які коштують недешево. Але послухайте, як годують тих, у кого ніякої страховки немає. Це мій друг Нікіта. В Америці він живе уже більше 2 років. Покажи мені хоч з віконця Майамі. Та тут таке, не дуже. Це Майами. Ну, якщо без хатчинок якийсь попадає в лікарню? Коли ти попадаєш в лікарню, ніхто тебе не питає, є в тебе медичне страхування, немає, вони тебе лікують. Тебе спочатку беруть в лікарню, потім лікують, так. І тільки потім вже фінансові питання вирішуються. Якщо ти можеш платити, платиш? А якщо не якщо можеш? Якщо платиш, що не можеш, то вже держава за тебе платить. Люди, які платять податки. Там, як виявилось, кормять дуже добре, 3 рази на день, як в ресторані. То тобі пропонують на вибір, як маленьке меню. Порції доволі такі великі і дуже добре кормлять. І стейки, і салати, і супи, і омлет. Стейки. Можна замовити medium rare? То виходить, що в Америці бомжів у лікарні краще годують, ніж у нас дітей? Панове посадовці, це ж сором. Ну зробіть висновки.